За основу презентованої брендованої продукції взяли таврійський розпис. 5 років вивчає та малює таврійку Любов Паранюк. Жінка навчає цьому інших. На основі її робіт почали роботу над лінійкою. У таврійського розпису є свої особливості, так само, як і в кожному розписі, такі особливості, по яким дуже легко його пізнати. В першу чергу це кольорова гама, вона морська, вона легка, вона повітряна. Далі це тематика, тому що ні в одному розписі не представлена так морська тематика, якраз таки оберегова тематика, те, що пов'язує наш край. Якраз це одні із головних особливостей. Ну а далі вже йдуть там особливості технічні, мазки і так далі. Сигнальні варіанти продукції представлені на одноденній виставці у краєзнавчому музеї. У новоствореній лінійці поліграфічна продукція та сувенірна. На подібні вироби із таврійським розписом протягом 2021 року виділили 120 тисяч гривень із бюджету області. Поліграфічна продукція – це і календарі, там олівці, ручки, пляшечки окремі для туриста, чашечки, навіть є сервіс. А що стосується вже такої продукції більш смачної, то був проведений гарний конкурс за південною рецептурою, створено таврійський пряник. З туристичної точки зору таврійський розпис відрізняє Миколаївщину від інших туристичних регіонів, говорить заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Марінов. У сучасному світі з відкритими кордонами не проблема знайти регіон ідентичний абсолютно будь-якому іншому регіону. І тому для туриста, коли він визначається, куди він поїде, важливе будь-що, що є унікальне в тому регіоні, куди він збирається. Таврія – це Херсонщина. Твердження хибне, говорить історик Валерій Чернявський. Безумовно, у таврійського розпису набагато більше історичних причин мати цю назву, ніж, наприклад, у таврійських кавунів на Херсонщині. Чому? По-перше, ми тут маємо живу народну традицію, яка завдяки участі майстрів Миколаївщини, вона збережена і доведена до якісно іншого стану. Безумовно, що таврійський розпис, скоріш за все, склався на рубежі 19-20-х століть. І Кінбурзький півострів, який, я нагадую, входив до складу Таврійської губернії, він є єдиним місцем на території Північного Причорномор'я, де серед населення збереглася таврійська ідентичність. Тобто вони розглядають себе як мешканці Таврії. Наразі всі продукти сувенірної лінійки зроблені тиражем по 50 екземплярів. На 2022 рік у бюджеті області передбачено 200 тисяч гривень на брендовану продукцію. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.